Сьогодні я хотів вам продемонструвати одну китайську безділушку від храпу. Значить, не ведіться на ці всі рекламні кампанії, які рекламують різні вироби, особливо китайського виробника, через те, що ось такий виріб, я зараз розпакую цю ігрушку, так сказати, для дітей, і продемонструю вам, що собою являє цей прибор. Значить, я виписав собі, так як останній час я почав сильно хропіти, море відпочити, і проблем було дуже багато. Тобто, хто хропить,